Цілий тиждень ми моніторимо зброярську сферу України і світу, щоб за лічені хвилини розповісти вам про найголовніше. Тож з випуску ви дізнаєтесь, як справи із контрактом щодо айлендів, що може вже серійний Брем-атлет, на яку снайперку переходять морпіхи США, чому цей тиждень став чорним для авіаторів, та скільки модифікацій має нове БМП «Аякс». 4 квітня – Міжнародний день просвіти щодо мінної безпеки та допомоги протимінній діяльності. За цим напрямком досить часто працюють собаки, хоча також їх залучають до штурмових, медичних та інших завдань на війні. Для цього чотирилапам потрібне спеціальне спорядження. І наш Олексій Чубашев за мить розкаже про це детальніше. Історична достовірність цих кадрів не витримує жодної критики. І питання не в бойових собаках римських легіонів. Це цілком реальний факт. А в тому, що це німецька вівчарка. Цій породі якихось 100 років. Їх у Древньому Римі фізично бути не могло. Проте сьогодні, як і тисячі років тому, собаки допомагають солдатам на полі бою. Осік, що ти робиш на війні? Скажи, старому дідові допомагаю носити боєкомплект. При потребі Осік може нам принести навіть аптечку. Може допомогти відслідкувати, чи все в порядку на території, правда? Чотирилапі солдати від самого початку в АТО не рідкість. Їх використовують рятувальні служби, поліція, сапери та навіть штурмовики. Оскар допомагає хазяїну вже більше року. Головне завдання – перенесення додаткового боєкомплекту і охорона. Він несе 4 магазини, 2 гранати і медкомплект один. Ще ми деколи на нього цепляємо носілки. Спеціальні. Один БК він може нам поставляти постійно. Плин історії змінив не тільки роль собаки на полі бою, а й її екіпіровку. У більшості випадків її шиють з тих же матеріалів, що й для людей. Особливо важливим є й питання комфорту. Адже пес не людина. У незручному спорядженні він просто не буде працювати. Враховуючи на мої можливості, от вибрав таку розгрузку. Ми йому замовили, дуже хороший товариш. Пошив, відправив нам її сюди. Ну так, вона себе для тої роботи, яку він виконує, вона себе оправдує. Вона його не тривожить ніде. Стандартний набір кінолога – це ошейник, повідок, намордник. Так звані шлеї уже вважаються спеціалізованим спорядженням, необхідні для більш якісного контролю собаки та зручності її транспортування. В першу чергу три стропи, три основні стропи. Це грудна стропа, которая снимает нагрузку с шеи и переводит ее на грудную клетку. Эта шлея располагается сразу же за задними лапами, то есть охватывает живот. И вот эта вот шлея, она охватывает как раз туловище собаки перед задними лапами. Така непроста конструкція потрібна, аби надійно зафіксувати спорядження на собаці. Основний матеріал – сітка, окрім якісного вентилювання, ще й забезпечує елементарний захист від механічних ушкоджень. А ручки переносу – взагалі must-have. Відстегуємо поводок, і в цей момент обі ці рукояті є моїм рулем собаки. Я можу її направляти. Якщо я бачу два об'єкти перед собою, один зліва, один справа, я можу перевести собаку, і це для неї буде знак, куди йти. Найчастіше саме такі шлеї використовують у штурмовій роботі чи невисотному десанту. А тому до матеріалів, швів і фурнітури висуваються особливо високі вимоги. Для прикладу, сила ривка 45-кілограмового пса дорівнює щонайменше 200 кілограмам. Ви повинні розуміти, що якщо собака несе функцію штурмової роботи, собака несеться на бешеній скорості. Чим медленніше вона біжить, тим більше шансів, що її можуть травмувати, в неї можуть попасти і так далі. Тому скорость буде бешена. Відповідно, маленькі якісь проблеми в снаряженні можуть повлечь елементарну травму собаки. В лучшому випадку ви сорвете операцію, в худшому ви травмуєте свою собаку. Першим одягнув на собаку бронежилет американський полісмен Джим Стейлер у 1996 році. А вже у 2000-му нью-йоркські копи і для своїх псів закупили кевларові бронежилети. Пізніше підтягнувся корпус морської піхоти та сили спецоперацій. Найчастіше за кордоном можна зустріти жилет, який захищає тільки тіло пса і не захищає його спереду. Але, знову ж таки, переносимося в українські реалії, де йде окопна війна, і ймовірність бути враженим в саму ламку, вона є надзвичайно висока. Тому було прийнято рішення захистити собаку ще спереду, якщо, знаєте, десь ось тут знаходиться серце собаки. Жилет, що ви бачите, виготовлено на замовлення волонтерів у 2015 році, аби забронювати собак Держприкордонслужби України. Фактично, це чохол з можливістю інтеграції бронежилетів
елементів до другого класу захисту включно. Вже з досвіду і ми рекомендуємо використовувати жилети саме першого А рівня захисту, оскільки при другому рівні захисту жилет вже має таку вагу, який не кожна собака може нести, не кожна собака може працювати з такою вагою на собі. Вага такого жилету може сягати до 2 кілограмів, а кожен окремий чохол відшивається під конкретного пса за індивідуальними замірами. У більшості випадків бронежилети для собак швидкозйомні. Жилет, власне, складається з двох частин. Це основний захист тулуба і додатковий захист, скажімо так, грудної частини. Цей елемент, скажімо так, не всім собакам є зручний, тому ми залишаємо за жилетом таку опцію, як, скажімо так, з'ємний цей комір. Тобто його можна достатньо легко демонтувати. На заході бойові пси – така ж невід'ємна частина групи спеціального призначення, як і кваліфікований медик чи снайпер. Більше того, з ними навіть десантуються з літаків. Поки що такого спорядження не виготовляє жоден український виробник, та й бронежилети чи шлеї шиють одиниці. Однак сподіваємося, що з розвитком сил спеціальних операцій України і чотирилапі штурмовики отримують якісне спорядження вітчизняного виробництва. Державне підприємство «Укрінмаш» уклало контракт з американською лобістською компанією Yorktown Solutions. Угоду щодо просування наших інтересів у США строком до кінця року підписали 21 березня. Щомісячна плата за такі послуги – $7,500. Цим починаємо інформаційний блок ВПК за тиждень, що минув. 3 квітня почалася спільна українсько-данська військово-транспортна операція «Північний Сокіл-2018». Наш військовий Іл-76 перевозитиме пальне з авіабази ВПС США «Туле» до полярної станції «Норд», що в Гренландії. До речі, стало відомо про постачання до Держприкордонслужби України 24 гелікоптерів H-125 з моніторинговою апаратурою. За словами президента Петра Порошенка, Міноборони завершує підготовку контракту щодо постачання 2 американських патрульних катерів типу «Айленд». А кілька тижнів тому відібрано 36 військових моряків для підготовки у Балтиморі. Це голова держави заявив, передаючи Національній поліції 10 патрульних катерів та 102 автомобілі. КБ «Морозово» розпочало серійне виробництво броньованих ремонтно-евакуаційних машин «Атлет». Зразок на базі танкооплот обладнано крановою установкою вантажопідйомністю 25 тонн. До речі, зараз налагоджується виробництво комплексів активного захисту «Шершень», по 6 модулів якого можна інтегрувати в танк чи БМП. Для 184-го навчального центру придбали сучасне водолазне спорядження та обладнання для його обслуговування. Це, зокрема, ножі аквалангіста, підводні ліхтарі, годинники, компаси, наручні комп'ютери пірнальника. Засоби зв'язку здатні працювати на глибині до 20 та віддалені 1500 метрів. Обновки дозволять за півроку готувати до 40 фахівців. Начальник генерального штабу генерал армії Віктор Муженко протестував вітчизняну гвинтівку UR-10. Нещодавно нам стало відомо, що її та модель UR-8 прийняли на озброєння армії. До речі, за ініціативи військової служби правопорядку та нацполіції в Україні розпочався місячник добровільної здачі зброї, боєприпасів та вибухівки. У Головному управлінні розвитку та супроводження матеріального забезпечення повідомили про розробку нового зразка матрацу, подушки та ковдри. Матрац вже більш схожий на домашній, а ковдра позбулася чорних ліній. Новинки мають з'явитися у лікувальних закладах, а також гуртожитках для контрактників, що активно будуються. Британський полк «Гренадерська гвардія» першим отримав оновлений автомат L-85A3, який презентували 2016 року. Зразок має нову ствольну коробку та цівку з планкою «Пікатіні». А корпус морської піхоти США почав роботу заміни снайперських гвинтівок M40A6 на MK13 Mod 7. До закупівлі включено 356 одиниць за $4,3 мільйони. В інтернеті з'явилося відео шаленого стрибка машини-амфібії LVT-P7 морської піхоти Індонезії. На сербському випробувальному центрі Нікінці протестували оновлені бронемашини BOV. Міноборони Великобританії заявило, що повертається до програми колісного бронетранспортера GTK Boxer. Тим часом армія США отримала перші 29 дослідних бронемашин AMPV, що замінять М113. Берегова охорона В'єтнаму отримала 6 катерів Metal Shark 45 Defiant від США вартістю 20 мільйонів. ВМС Південної Кореї передали 4-й десантний корабель класу LST-2 Чалбон. А на китайській верфі Вдаляни готують до ходових випробувань перший авіаносець власного будівництва та вперше запустили двигун.
Цей тиждень сповнений небачених втрат авіації. На півдні Каліфорнії розбився вертоліт морської піхоти і екіпаж загинув. У п'ятницю сталася катастрофа з гелікоптером Bell SH-212 ВМС Італії. У Джибуті під час зльоту зазнав аварії американський літак AV-8B Harrier. У Республіці Корея вгору врізався винищувач-бомбардувальник F-15K. А в штаті Невада під час тренувального польоту розбився бойовий літак ВПС США F-16. 3-8 квітня в Чилі проходив огляд військової та військово-космічної техніки FIDAE-2018. Захід проводиться раз на 2 роки і має 35-річну історію. До виставки долучилося 550 компаній з 60 держав світу, лише чверть з них місцеві. Окрім показових польотів, багато літальних апаратів можна було побачити на виставкових площах. Ще у 80-х роках армія Великобританії потребувала оновлення парку бронетехніки. Перші вимоги до нової концепції сформували після війни за Фолкленди та бурі в пустелі. Все ж досвід участі у югославській операції НАТО змусив усе переглянути. І в кінці 90-х стартувала вже діюча програма «Скаут-СВІ», яка породила сімейство машин «Аякс». З'ясуванню відносин на полі бою завжди передують війни за кулісами військово-промислового комплексу. Так сталося, коли претендентами на участь у програмі на нове БМП для британських військових стала компанія BAE Systems із проектом CV-90 та європейське відділення General Dynamics, яке запропонувало свою новинку Escort 2. Друга версія бойової машини піхоти Escort стала довшою, а інші габарити майже не змінилися. Мінімальна маса зразка – 30 тонн. Все ж завдяки додатковим опціям та озброєнню її можна безболісно збільшити до 42. Дизельний двигун потужністю 805 кінських сил разом з трансмісією RANG забезпечить максимальну швидкість у 70 км за годину. Відомо, що на одній заправці зразок може подолати 500 км. 2010 року було оголошено про вибір саме варіанту Escort 2. З компанією підписали контракт вартістю 500 000 фунтів про допрацювання машини згідно з вимогами та проведення випробувань кількох прототипів під назвою Scout Special Vehicle. Машина замінить застарілі броньовики FV-432 та CVRT. Вона стане основою двох нових ударних армійських бригад війська Великобританії. Вона значно краще захищена, ніж попередня платформа Combat Vehicle Reconnaissance Tract. Має більш потужний двигун та сучасну трансмісію. Також Scout SV краще пристосований для тренування екіпажу, ніж CVRT, який ми застосовували у Афганістані та Іраку. Хоч новинка більша за габаритами, але ми адаптуємося. Спочатку в рамках проєкту Scout SV планувалося придбати понад 1000 нових бронемашин різних модифікацій у кілька етапів. Блок 1 передбачав розвідувально-евакуаційні, ремонтно-евакуаційні машини та бронетранспортери. Другий блок мав охопити командно-штабні, розвідувальні та санітарні. Не виключався і блок 3 з крупнокаліберною артилерійською гарматою. Все ж 2014 року було оголошено про плани на будівництво 589 серійних машин сімейства загальною вартістю 3,5 мільярдів фунтів. Наступного року базова версія з гарматною баштою отримала назву «Аякс», а решта модифікацій носять імена давньогрецьких божеств та героїв. General Dynamics отримав продукт, який має дуже ефективну базову платформу, що є модульною. Ми можемо сказати замовнику: ви отримаєте запас у 17 тонн. Як хочете їх використати? На початку програми британської армії планувалося 16 різновидів машин. Все ж станом на сьогодні замовлено броньовики 6 модифікацій, які утворюють сімейство з 9 версій. «Аякс» – це сучасна назва сімейства машин і базова версія з баштою, яка надходитиме у 3 версіях. Тобто 198 розвідувальних машин, 23 – спільного управління вогнем та 24 – наземного спостереження. До того ж, армія Великобританії отримає 59 бронетранспортерів та 34 машини побудови розвідувального супроводження під назвою «Арес». Ще британці мають отримати 112 машин управління та командування «Асена». Крім того, у нові бригади надійде 51 машина інженерної розвідки «Аргус». До них також додадуть 2 види інженерної техніки – 38 машин відновлення «Атлас» і 50 машин ремонту «Аполло». Для захисту екіпажу від 4 до 6 осіб, в залежності від модифікації, корпуса «Аякса» оснащують комбінованою бронею. А це 3-й рівень за натовським станагом по колу та 4-й по лобовій дузі 60 градусів, що витримає набій Б-32. До 6-го левелу захист машини можна довести завдяки додатковим навісним модулям бронювання, які витримують малокаліберні артснаряди. Ще одним засобом захисту новинки є димові гармати з можливістю застосування осколкових боєприпасів від компанії Sales. Ми
провели ряд випробувань щодо виживання екіпажу. Зокрема, це були балістичні тести у Австрії, і ми впевнені у цьому показнику бойової машини нового покоління. Також проводились ходові випробування, тести на водоймах, в планах випробування в арктичних умовах. На даний момент компанія General Dynamics побудувала та випробувала кілька прототипів. Відомо, що перший із маркуванням PMRS або ARES з'явився 2014-го. Наступного року був продемонстрований дослідний Аякс з гарматним озброєнням. А два роки тому на полігонах Уельсу успішно завершилась програма реальних стрілецьких випробувань. Досягнення у програмі даного етапу не варто недооцінювати, адже на сьогодні він став результатом великої та кропіткої праці компаній-партнерів. Якщо у повному обсязі врахувати результати сьогоднішніх стрільб, то ми отримуємо впевненість у тому, що до нашої армії вчасно та в рамках фінансових асигнувань почне надходити нова ефективна в бою машина. Окрім 40-міліметрової гармати, башта Аякса має спарений 7,62-міліметровий кулемет L-94А1 від Heckler & Koch, а також бойовий модуль-протектор від Kongsberg, що озброєно кулеметом FN-MAG. Система прицілювання і наведення включає в себе дисплеї екіпажу від компанії Esterline, а також блок обробки відеоінформації. Sales постачає для машини дві системи прицілювання, а компанія MUG обладнала Аякс системами взаємодії корпусу та башти. Не тільки британська армія може використати результат цієї праці. Наприклад, 2016 року на зброярській виставці AUSA General Dynamics презентувала бойову машину Griffin на платформі британського Аякса. На її розробку витратили 5 місяців та 160 мільйонів доларів. Зразок для американських експедиційних сил озброєно новою гарматою XM-360 калібром 120 мм з пониженою віддачею та масою. Тут турель від Абрамс, а всередині усі дисплеї та органи керування аналогічні, як на американському танку. Для піхотних підрозділів важливо, що Гріфін можна перевозити літаком Сі-17, а також транспортувати десантним човном. Серійний випуск бойових машин Аякс почнеться на заводі General Dynamics у Іспанії. Там зберуть 100 одиниць. Решту 489 бойових машин складуть на виробництві у британському місті Мертір-Тідвіл, яке нещодавно відкрилося. Триватиме випуск серії нових БМП для армії Великобританії до 2024 року. За тиждень дізнаєтесь про розмінування Донбасу та нові шоломи для української армії. До речі, смачну паску можна поєднати з архівом нашої програми на сайті 24 каналу та Ютубі Військового телебачення України. Побачимось!